У Світловодську досі не подали тепло. Місцеве приватне підприємство зірвало опалювальний сезон. Причиною всьому борг у більше як 50 мільйонів гривень перед Нафтогазом. Якщо із постачальником газу вдалося домовитися, то тепер проблеми виникають через зношену тепломережу. Як у місті рятують ситуацію, розповість Станіслав Кухарчук. Светри, ковдри і обігрівачі. Родина Сергія вже півтора місяця гріється, як може. Опалювальний сезон в їхній дев'ятиповерхівці досі не почався. У будинку мерзнуть навіть тварини. Ось його півтора літрова бутилка в собаки лежить з водою. Ти щоб тепліше було? Ну ми йому на ніч буває підставляємо. Якщо не вмикати електрообігрівачі, каже Сергій, температура в квартирі не перевищить 5-6 градусів. Тепер його родина із жахом чекає платіжки за електроенергію. І це добре, що в нас внутрішня сторона, то в домі так ще більш-менш тепліше. А на кутах там взагалі холодно. Так що тут не весело в нас. Котельні у Світловодську хоча й працюють, але через численні пориви, бо запалення залишаються десятки будинків, садочків та шкіл. У дитсадок «Ромашка» батьки малечу вже більше ніж тиждень не водять. Везде по-разному, в кожній групі віддільно. Скільки? 13 градусів в цій групі. Як тільки в Світловодську почали подавати тепло на мережі, майже одночасно сталося 13 магістральних поривів. Силами комунальників з Кіровоградської та Полтавської областей їх усунули. Але час від часу виникають локальні пориви біля будинків. Мережі уже самостійно ремонтує приватний теплопостачальник «Світловодськ Побут». Та робітники скаржаться, людей катастрофічно не вистачає. Роботи вистачає. Ну, поки, вроді як, залишилося... Я так розумію, що точки 3, може 4, заварити все. Ну, люди працюють, зараз там у нас просто два сварщики. Вот. Люди там зараз варять, приїдуть, там закінчать і сюди приїдуть. Крім того, кажуть у міській раді, на другій дільниці виникли проблеми із запуском котлів, які виходять з ладу. Через це стан надзвичайної ситуації в Світловодську поки не скасовано. Адже навіть там, де теплоносії подали, температура не відповідає санітарним нормам. Причина, пояснює виконувач обов'язків міського голови, зношеність обладнання та мереж. Приватники не вкладали в них ні копійки. Котли дуже енергомісткі. Коефіцієнт корисної дії дуже низький, 57%, це неприпустимо. І взагалі оця система була, яка планувалася, воно внизу, це все перекачується, а тут на цьому мікрорайоні ще насосні стоять, 70 кВт. Уявіть собі, що крім того, 70 кВт треба сукупність насосів, плюс підкачують на будинках насоси. Ця система має бути похоронена. Щоб модернізувати мережу, місту потрібно повернути її та 5 котельних у комунальну власність. Цього літа Світловодськ Побут привласнив це комунальне майно. Нині оборудку розслідує прокуратура. У зловживаннях підозрюють керівництво підприємства та міського голову Світловодська. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал Інтер, Кіровоградська область.